Добрий день. Працівниця Іванковецької бібліотеки філії номер 23 Тетяна Гаврилюк заходить до центральної публічної бібліотеки з коробкою книг. І Роздобудька, і Гурницька, так, Остап Вишня, класики. Їх привезли для технічної обробки. Книги, розповіла Тетяна Гаврилюк, придбала за кошти меценатів у межах акції «Подаруй бібліотеці українську книгу». При виборі орієнтувалася на вподобання читачів. Історичні, от Дарина Гнатко просить теж, для дітей енциклопедії, такі, що їм цікаво, вони дуже люблять про рослини, про тварини, там, про людину. От. І взагалі українських авторів – Надія Гоменюк, Борди Капранови, Світлана Талан та інших українських авторів. Активно долучаються до акції читачі бібліотеки, каже працівниця Центральної публічної бібліотеки Олеся Горобняк. Здебільшого вони приносять сучасну художню літературу. Наприклад, на сьогодні дуже популярна серія книжечок Джуді Муді. Це дівчинка, книжечка написана у вигляді щоденечка, їх там уже бачите, ось 12-та частина. У нас в бібліотеці наразі їх тільки до 8-ї. І дівчинка, наша читачка, переселенка з Харкова, вона прочитала в нас усі книги, купила собі ще останню 12-ту, прочитала і теж подарувала нам. За словами Олесі Горобняк, акція «Подаруй бібліотеці книгу» не нова. Та зараз, каже, вона актуальна, як ніколи. Ми нарешті прибрали повністю всі книги російською мовою з відкритого доступу у бібліотеці. Звісно, книг стало менше. Читачі читають, читачі хочуть читати, і тому ми нагадали їм про таку акцію, щоб вони дарували бібліотекам книги. І вони почали приходити і почали приносити, хоча вони робили це і раніше, але, можливо, трішечки менше. Частину подарованих бібліотеці книг планують відправити до іспанського міста Саламанка, розповіла директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька. Там Асоціація українців ініціювала створення української школи вихідного дня «Золотий цвіт», де рідну мову та літературу викладає хмельницька поетеса Наталія Поліщук. Також там вивчають українознавство та національну хореографію. Літератури бракує, тому що тут, на жаль, такої української школи не було до цього часу в цьому місті, а у зв'язку з війною кількість діток-переселенців, зокрема, збільшилася. І дуже важливо, щоб ця школа була таким осередком для об'єднання українців в цьому місті, для того, щоб ми підтримували в діток зв'язок з Україною, розповідали їм, хто вони, звідки, щоб вони не забували рідну мову, продовжували вивчати історію, мову, культуру, літературу, читали. За словами Тамари Козицької, в бібліотеці збирають і книжковий пакунок для дорослих в Іспанії. Ми вже відібрали і журнали, які нам були подаровані дитячі, і розмальовки, але хочеться і дорослої літератури для дорослих читачів, тому що вони також цього потребують, і бажано сучасну українську літературу, тому що тут вони звикли її читати, так, ну, можливо, класику української мови. Ось таку книгу ми відбираємо. Акція «Подаруй бібліотеці українську книгу» безстрокова. Долучитися до неї може будь-хто. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.